Жителі села Сичавка продовжують виборювати свої права. Вони не згідні з рішенням Кабінету міністрів щодо затвердженого перспективного плану формування територій громад Одеської області, а саме про спробу примусового приєднання їхнього села до міста Южний. Більшість жителів села бажають об'єднатися у складі Визирської об'єднаної громади. Вони звернулися до своїх депутатів, аби народні обранці відстояли їхні інтереси. Відбулося засідання позачергового 54-ї сесії сільської ради на комісіях. Перед проведенням сесії на постійних комісіях на засіданні депутати запропонували винести на порядок денний питання про реалізацію закону України про добровільне об'єднання територіальних громад та захист прав місцевого самоврядування, яким делегується сільська рада для звернення до суду. Це рішення було прийнято присутніми депутатами одноголосно. Нагадаємо, що сичавці нещодавно мітингували під стінами Одеської обласної державної адміністрації, вимагаючи зустрічі з губернатором Максимом Куцим. Однак голова ОДА так до них і не вийшов. На зустрічі з головою Сичавської сільської ради Валентиною Попоніною він сказав, що обласна адміністрація зараз не може нічим допомогти жителям Сичавки у цьому питанні. Сичавці впевнені, що через суд зможуть відстояти свої законні права.